Ленні, радий бачити. І я теж. І як там Кім? Ну, як завжди, Кім як Кім. Ленні! Ленні? Сер, негайно відійдіть! Я цього не робив. Руки за голову, швидко! Розшукується забивство. Ім'я Брайан Мілс. У січні. У 21 пішов у армію. У 23 вступив у спецназ. Він професійний снайпер. Спеціаліст-підривник. Немає ані послужного списку, ні рапортів, нічого. Він десь тут, але ховається. Слухай уважно, Кім. З мамою трапилось щось жахливе. Тату, що відбувається? Нікому не довіряй. Я дещо зробив за своє життя, але й був завжди готовий відповісти за наслідки, захистити свою сім'ю. Що тобі відомо? Те, що скоро усі, кого ти любиш, будуть мертві. Що для вас найголовніше, інспекторе? Я маю тебе затримати. А для мене найголовніше – захистити єдине, що лишилось. Що ти робитимеш? Я маю це закінчити. Якщо продовжиш, то поліція, ФБР, ЦРУ... Усі підуть по сліду. Вони знайдуть тебе. І зупинять. Хай щастить. Заручниця 3. Скоро у кіно.